А у ДТП на території Рівненської області, на жаль, є загиблі. Їх двоє. Автомобіль БМВ, у якому перебували люди, потонув у канаві. Загиблі – молоді хлопець та дівчина, причому останній було усього 15 років. Рідні шукали їх дві доби, поки додумалися перевірити вміст водойми. На місце події відразу виїхало чергове відділення 10-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Ракитник». По прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що в штучній водоймі знаходиться легковий автомобіль. Працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою буксирувального тросу, під'єднаного до пожежної автоцистерни, обережно було витягнено легковий автомобіль на проїжджу частину дороги. Слідство припускає, що вночі водій не впорався із керуванням, коли автомобіль з'їхав у канаву, ані хлопець, ані дівчина не змогли із нього вибратися. Водій – житель старого села Рокитнівського району та пасажирка, 15-річна мешканка Дроздення, загинули на місці події. Родичі загиблих відмовляються від проведення судово-медичної експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.